Він пройшов полон, бо в окупації гучно заявляв, що Енергодар – це Україна. І навіть 333 дні у СІЗО та катівні не зламали його духу. Іван Семайдюк – заступник мера Енергодара, який кинув виклик окупантам. Від самого початку війни Іван виступав проти російського вторгнення. Я чітко розумію, бояці ненавидять нас, тому що вони не можуть собі дозволити тої свободи і тої вольності в думках, яку можемо дозволити ми собі. Завжди холоп буде боятись і ненавидіти того, хто собі дозволяє думати вільно. Коли до Енергодара прийшла велика війна, він стежив, аби в місті не чинили мародерства. Їздив до Запоріжжя по гуманітарку для жителів свого міста та допомагав з евакуацією. Під час однієї з таких поїздок росіяни його й затримали, а потім викрали. Практично без будь-яких пояснень провели до свого автомобіля, мішок на голову, руки зв'язали, все це. Далі це вже камери-одиночки. Обурені енергодарці виходили на мітинг та вимагали повернути Івана. Та окупанти боялися присутності у місті проукраїнської влади. Вони надовго ув'язнили Івана. Попереду було 138 днів у слідчому ізоляторі Мелітополя. А пізніше його перевезли до катівні, де знущалися ще майже 200 днів. Господарські будівлі на території Запорізької області. Звичайні господарські будівлі, яка взимку не опалюється, які немає освітлення і так далі. Це катівні. Але, попри пережити, Іван не змінив своїх поглядів і не пішов на поступки окупанта. Ми можемо ходити, можемо спілкуватись. Ще мізки щось працює, тому можна сказати нормально. Через 3-4 дні будемо повністю в строю. 16 лютого його змогли обміняти. Тепер заступник голови Енергодара у безпеці проходить реабілітацію. Іван чекає на визволення Енергодара, аби навести там лад після хазяйнування непрошених гостей.